Проект «Тернопільське Придністер'я» допоможе розвинути туризм на Тернопільщині, а також залучити більшу кількість мандрівників та інвесторів, розвиваючи водний, етнічний, подієвий, спелого та екотуризм, кажуть його ініціатори. Реалізовуючи проект, відкриватимуть хостели, заклади харчування, прокати спорядження тощо. Громадський активіст Борис Гора організовує екосплави річкою Дністер. Каже, що на відпочинок вже зараз приїздить багато туристів не лише з України, а й з-за кордону. Дуже великі є можливості, тому що потенціал ще там навіть наполовину не використаний. Однозначно, наплив туристів я особисто з кожним роком відчуваю після Майдану війни. Наплив збільшується за рахунок того, що потенціал у людей так само, нема великих грошей, статків, то тут вони можуть собі відпочити. Ну і крім того, що сама річка, як дуже класна, Дністер, що навіть з Європи приїжджали, там відносно поляків більше, інших трошки іноземців було. І вони казали, що там є 120 кілометрів каньйону, і то багато інфраструктури облаштованої. А тут фактично дика річка така, що такого немає взагалі, та й тому вони зацікавлені сюди приїжджати, іншим показувати. Представник клубу мандрівників «Слід» Валерій Шестяк проводить екскурсії для дітей та дорослих печерами Тернопільщини. Каже, що ідея йому сподобалась, адже це дасть поштовх для розвитку спелеології краю. Скажімо так, це дуже багато цікаво сказано на рахунок розвитку туризму, зокрема спелеології. Сказано було про те, що розвивати інфраструктуру, логістику, добирання до таких об'єктів, як млинки, які, по суті, зараз є тяжко доступний. Організатор проекту Сергій Підмогильний каже, що Тернопільське Придністер'я допоможе популяризувати наш край та охопить 170 тисяч туристів, але потрібно попрацювати над логістикою і інфраструктурою області. Комплекс розвитку туристичного для певної будь-якої території, яка має в першу чергу туристичний потенціал у вигляді об'єктів, об'єкти, до яких їдуть туристи. Вони мають бути, біля цих об'єктів має бути якась інфраструктура, чи туристичні шляхи, чи засоби розміщення, чи місця харчування, чи будь-які інші елементи інфраструктури, які допомагають туристам отримувати певні послуги. Також мають бути ініціативи громад, тобто різні активності, різні фестивалі, різні заходи, події, які на яких місцеві громади можуть заробляти кошти і якими можуть притягувати до себе туриста. Великою перевагою проекту є отримання робочих місць. Близько 600 осіб матимуть змогу працювати у сфері туризму. Проведений дуже детальний аналіз території 5 адміністративних районів Тернопільської області. І, власне, є надані пропозиції експертів, де в якому місці, конкретно навіть з нанесенням на карту, варто розвивати чи кемпінг, чи відкривати екосадибу, чи відкривати прокат спорядження, чи будувати там, не знаю, хостел, чи якісь такі інші речі. Реалізація цього проекту за умови активності громад, бо без активності громад, скажімо, ми цього не зможемо реалізувати, орієнтовно 3 роки. Стратегія розвитку туризму «Зеленого шляху Тернопільщини» розроблена на 2018-2022 роки. Наталя Бойко, Андрій Прокопів, Вісті, ТТБ.